сьогодні по всій Україні вкриваються весняними квітами і величні пам'ятники, і скромні обеліски. Це означає, що пам'ять народна жива, що подвиг загиблих незабутній. Сьогодні ми зібрались на меморіалі слави, щоб згадати безсмертний подвиг українського народу, подвиг наших батьків, які боролися на фронтах найстрашнішої в історії людства війни. Мітинг, присвячений Дню перемоги над нацизмом у Європі у Другій світовій війні, оголошується відкритим. У жалобі схилимо голови усім, загинувшим заради миру, спокою та майбутнього України, оголошується хвилина мовчання. Вот наш золотой фонд Старобельщины. Давайте им пожелаем счастья, здоровья, терпения, долгих еще лет жизни и всего, что можно им пожелать. Вечный вогонь нам шипучий. Люди, не треба війни. Вечный вогонь закликає. Счастья живых бережіть. Бережи. Два. Вічна слава героям, солдатам, хто загинув хоробро через бою, захищаючи рідний народ. Героям-визволителям слава! Там знають, куди.